В п'ятницю, 24 грудня, відбулася 8-ма сесія Білгород-Дністровської районної ради. Для курорту Сергіївка це пленарне засідання несло особливий, надважливий характер, адже на цій сесії з великою долею ймовірності депутати районної ради повинні були включити до порядку денного, розглянути та затвердити проект встановлення меж СМТ Сергіївка. З самого ранку до будівлі Білгород-Дністровської районної ради прибуло все керівництво та весь депутатський корпус Сергіївської селищної ради. Окрему увагу варто приділити небайдужим жителям Сергіївської громади, які, розуміючи всю важливість питання, з особливим натхненням та надією на справедливість, приїхали до районної ради відстоювати свої права, свою територію та честь свого рідного курорту. Даже с Шабы приезжают к нам работать люди. Шаба, Беленькая. Да, с других сел, с других округ приезжают люди отдыхать, работать, и это нормально. Но если это наша коса, то она наша. Не будет зато косы, не будет и работы, не будет, и санатории закроются. И Просто погибне Сергіївка. Як так можна допустити? Сколько народу? Ми ж теж хочемо жити і наші. Чому ми повинні наше віддати? Чому? Ще до початку засідання відчувалася гостинність районної ради, яка проявлялася декількома десятками поліцейських та загіном Нацгвардії, котрий окремими групами чергував біля входу до будівлі. Почалася сесія зі звернення від депутата райради Завгороднюк Наталії Григорівни та голови Сергіївської селищної ради Чередніченко Анатолія Григоровича, які просили впустити до сесійної зали мешканців Сергіївки, на що голова районної ради Григорій Мельниченко відреагував, м'яко кажучи, не дуже охоче. Будь ласка, якщо можна, є свободні місця. Пустіть, щоб люди там не мешкали сюди. Вони мають на те право. Ну, они же, по-моему, стоят в вестибюле. Ну, они же не на улице, не на улице. Они хотят слышать. Что? Они хотят слышать. Всю сессию? Ну а потім почалося найцікавіше. Завгороднюк Наталія Григорівна внесла пропозицію додати до порядку денного наступне. Про затвердження проекту землеустрою щодо встановлення меж селища Сергіївка Білгород-Дністровського району Одеської області. І ще одне питання. Якщо це питання ми ставимо на голосування, то я дуже вас прошу дати 5 хвилин нашому голові Чередніченку Анатолію Григоровичу. Будь ласка, навіть не більше, до 5 хвилин. Ну дайте, пожалуйста. Да, дай. Декілька хвилин порадившись, керівництво райради звернулося до депутатського корпусу з питанням – давати можливість виступити Сергіївському селищному голові чи ні. Слово все ж таки надали. Надійшла пропозиція від нашої колеги надати слово Анатолію Григоровичу. Які будуть мнення? Анатолій Григорович, прошу. В своїй короткій промові Анатолій Чередніченко розповів присутнім про унікальність Сергіївки саме як кліматичного курорту та загрози, які нависають над містечком, якщо Будакська коса відійде до окремих людей, які мають не дуже чисті наміри та погляди стосовно пляжної зони території Будакської коси. Також Анатолій Григорович попросив підтримки депутатського корпусу і підкреслив рішучість намірів керівництва Сергіївської громади. Единственное, что могу сказать, что мы не отступим. Мы обратились во все правоохранительные органы, президенту, премьер-министру, премьер-министру. Мы обратились к президенту Молдовы, консулу Молдовы. Если этот вопрос не будет решен, мы готовы перекрывать трассы и обращаться в международные организации экологии. Поэтому не загоняйте ситуацию в тупик, не позорьте наш край и наших людей. Все понимают, все в зале здесь присутствуют, что Сергеевская громада абсолютно права. И по совести, и по закону, и по понятиям. Поддержите, пожалуйста. Спасибо. Спасибо. Своїми власними думками з цього питання вирішив поділитися Григорій Мельниченко. Голова Шабівської громади близько спочатку 50 земельних участків оформил в коммунальную собственность, попытался оформить коммунальную собственность по 10 соток, но удалось немножко меньше.
Перша частина промови голови районної ради виявилася доволі логічною, яка на певний час навіть викликала відчуття підтримки, адже в ній Григорій Вікторович засудив дії Шабівської громади в обличчі голови селищної ради Павла Павленка, розповів про всі незаконні дії стосовно Будакської коси і навіть викликав оплески від депутатського корпусу Сергіївської селищної ради. Просто взять и оформить землю в свою коммунальную собственность, не имея сухопутных границ. А ось друга частина виступу була менш оптимістичною та дружелюбною. Це, як виявилося, і були справжні власні думки. За счет чего меняются межи? За счет земли ОТГ соседнего или за счет соседнего села? А если в данной ситуации нам предлагают поменять межи селища Сергеевка за счет земель державной властности, которая до сих пор еще не проинвентаризирована, неизвестно, какая ее точная площадь. Собственник этой земли не надал никаких погоджень. Надали? Надала висновок про погодження. Послушайте, я же пока говорю, не перебивайте, потом... Я бы вас попросил бы от себя лично потерпеть еще месяц-два до следующей сессии, не принимать скоропостижного решения. Підігрілася вся ситуація введенням в оману депутатського корпусу райради та нав'язуванням все тих же власних думок. На незаконные действия Шаба мы можем принять свое незаконное преждевременное решение и, по примеру Одесского городского совета, будем ходить на допросы по незаконной передаче земельного участка. Вы вводите в заблуждение депутатов. Это прямая норма, дающая право районному совету распоряжаться этим земельным участком. Я же Это не всем должно даю решаться слово. в кулуарах, губернатором, вами, Чередниченко или еще кем-то. Александр, извините, я всем даю слово. Вы вводите в заблуждение сейчас. Вы говорите о незаконном пути. Григорий Викторович, вы это знаете. Вы предлагаете незаконный путь. Вы хотите забрать у них полномочия. Я вас предупреждаю, пожалуйста, официально. Если вы будете брать слово с места, без решения депутатов, я вас удалю из зала. Ну а далі без коментарів. Не устраивайте балаган. Надо будет слово выйти на трибуну. А у нас люди стоят сзади, Я которые очень ждут рад. эту косу. Я очень Которые рад. полгода уже просят просто вынести решение. Скажите, у вас сейчас коса каким-то образом уехала в другое государство? Я могу сказать другое. Часть косы уехала в Шабо уже. Уже в Шаба эта коса. Уже Она нарезанный сместилась в участок. другой район. Поэтому, уважаемые депутаты, я завершаю свое выступление. Я бы вас попросил бы, этот вопрос, который не прошел ни одну комиссию, проект хоть и нам передали, но его не обсуждался. Я бы вас попросил, мы сессии можем провести досрочную, неочередную, какую угодно. Но я бы не хотел бы ставить сегодня под угрозу законность и отношения с областной администрацией, с областным советом. Сергеевку просим немножко подождать. Я прошу дать слово нашим юристам, чтобы нельзя в одностороннем порядке. Вы сейчас навязали свое мнение депутатам. Понимаете? Поэтому дайте слово юриста для дискуссии. Шановні депутати, є пропозиція проголосувати за... Я настаиваю, чтобы вы дали слово юристу. При всьому уважении, я вас прошу, Я пожалуйста. вас тоже уважаю, но мы отдали вам полгода. За полгода можно было рассмотреть на комиссиях. Дважды состоялась комиссия. Были на комиссиях. На всех комиссиях присутствовали наши специалисты. На всех комиссиях вопрос слушался. То, что вы не сделали протоколы комиссии, это вина районного совета. Дважды были комиссии, вы не дали нам протокол. Полгода вас находил. Дайте возможность депутатам... Нет, дайте слово юристу, потому что вы не правы. Постановление границ населенного пункта, не про передачу земельного Есть участка. предложение, Анатолий Григорьевич. Уважаемые депутаты, мы сейчас включаем це питання в повестку дня или не включаем, мы будем голосовать. Если мы сейчас голосуем и включается вопрос в повестку дня, дальше дадим юристам, судьям. Нет, дайте сейчас слово, потому что вы навязали свою точку зрения. То будем обсуждать его с юристами на следующих комиссиях. Григорий Викторович, дайте 5 минут. Вы навязали свою точку зрения, она неправильная. Я ставлю вопрос на включение, на вопрос Уважаемые включения депутаты. в повестку дня. Прислушайтесь к своей совести.
За 18. Я вот сейчас выверну из зала, будь я. Анатолий Григорьевич. Анатолий Григорьевич. Должен быть порядок. Должен быть порядок. Должен быть порядок. Зашли беспорядок. Надо было полгода назад рассмотреть этот вопрос на комиссиях. Наши специалисты были на всех комиссиях, депутаты знают. Вы сейчас говорите о том, что точку зрения... Анатолий Григорьевич, смотрите, я на вашей стороне. Я знаю, что вы на нашей стороне. Пожалуйста. Но и сегодня. Всегда был на вашей стороне и пока остаюсь. Если мы будем нарушать порядок, мы будем шантажировать, мы будем давить по этому вопросу, я займу другую позицию. Мы хотим, чтобы вы дали возможность высказать другую юридическую точку зрения. Они навязывали... Вы высказали свою, а нам не дали слова. Мы просто просим слова и поставить на переголосование, на внесение в порядок денный. Вас никто не просит голосовать, вас просят дать слово. У нас есть повестка дня, на улице уйдет уже снег. Григорий Викторович, дайте высказаться нашим юристам. Юристам поселка Большого. 8 сел, объединенной территориальной громады, которую вы можете оставить, а вы... Дайте высказать другую точку зрения, а может быть поменяется точка зрения депутатов. Які ще пропозиції до повестки дня? Окремі депутати райради, до речі, з Шабівської громади, намагалися швидко переключити увагу на інші питання. Ну а коли керівництво районної ради приймало хаотичні рішення щодо переносу сесії, навіть техніка відмовлялася працювати. За 15 хвилин до сесії. Це додаток номер 13 і додаток номер 14. Григорий Викторович, я извиняюсь, а если за эти 2 месяца до вашей следующей сессии с этой косой произойдет то, что ее поделят на все участки, раздеребанят, и мы концов не найдем, вы персонально готовы нести за это ответственность, что вы не дали слова и переставить, чтобы депутаты услышали другую точку зрения? Давайте вернемся, дайте слово, и 8 человек не голосовало по нашему вопросу. Они не голосовали, потому что они знают, почему не голосовали. Нет, ну пусть утримаются, против. Что-то за принятие такого решения, они знают, почему они не голосовали. Юлия Васильевна, ставим вопрос на голосуем за повестки дня. Дайте слово. Вы же сказали, что дадите слово, Григорий Викторович. Сказали после того, как вы скажете, что вы дадите слово. Заканчиваем сессию? Да. Ставлю вопрос о том, чтобы сессию перенести на другой день и будем определяться другим днем. Или перерыв, или закрываем сессию. Закрываем сессию. Закрываем. Закрываем сессию? Да. Все, ставим вопрос на закрытие сессии. Юрий Васильевич, это так. Юрий Васильевич, или перерыв? Вы против всего. Вы мне можете сказать, что мы сейчас должны сделать? Перерыв или закрыть сессию? Потім були сутички і голосування стосовно перерви в пленарному засіданні, після якого Григорій Мельниченко запросив депутатів районної ради в нарадчу кімнату. Беззаконно. И сейчас законно требует проголосовать. Это не мы голосуем. Пустите людей. 31 за, решение принято, объявляем перерыв. Уважаемые депутаты, прошу всех зайти в малый зал на 3-й этаж. Да, всех депутатов. Нарада з депутатами, яка мала офіційну назву «Перерва в засіданні», тривала більше години. І ось нарешті сесію Білгород-Дністровської районної ради було поновлено. Невеликою, але все ж таки перемогою можна вважати те, що представникам Сергіївської селищної ради врешті-решт дали змогу виступити. Я хотів би заакцентувати вашу увагу на деяких дуже важливих моментах стосовно питання, а саме проекту встановлення меж населеного пункту Сергіївка. По-перше, я хотів би зазначити, що зазначене питання стосується не всієї Кудацької коси, а лише її частини, яка
дворі населеного пункту Сергіївка, а саме 5,7 кілометрів. Окрім того, зазначене питання не вирішує передачу зазначеної земельної ділянки у власність громади, а встановлення меж населеного пункту. Це технічна документація, яка регулює саме це питання. Стосовно можливості голосування вами зазначене питання, хочу повідомити, що накладено арешт судом стосовно кадастрових номерів, які сформовані на зазначеної земельній ділянці, тобто неможливість вчинення будь-яких реєстраційних дій. Жодного відношення до проекту встановлення меж зазначені ухвалі і в будь-якій іншій ухвалі суда немає. Заборони приймати це рішення районною радою. Нема такого жодного рішення. Державна інвентаризація, яка проведена на підставі розпорядження керівника обласної адміністрації, вона в принципі вже неможлива на цій території, тому що там сформовані кадастрові номера на підставі рішення Шабівської сільської ради. Тому це абсолютно дві різні паралельні речі. Я прошу вас підтримати зазначене питання, а саме встановлення меж населеного пункту Сергіївка. Этот проект встановлення меж разработан на підставі генерального плану Сергіївки. Да? Этот генеральный план полностью, это ни в коем случае мы не вступаем в супереч с деями областной администрации. Он полностью погоджен областной администрацией от начала и до конца. Более того, он находится в местобудивном кадастре областному, в областной архитектуре. И он находится в местобудивном кадастре министерства. Это закон. Они его как бы погодили, он у них висит на сайте. Мы тут никакого конфликта нет. И еще один очень важный момент, мало кто в этом разбирается, мало кто об этом знает. Значит, есть очень такой тяжеловесный документ, это схема планирования Одесской области. Это документ обл. Администрации. Он тоже на сайте, в кадастре ихнем, в кадастре в Державном министерстве находится. И там четко вызначен, это еще в 2012 году он был затвержен, он бессрочный, там четко вызначен санитарный округ курорта Сергиевка. Именно курорта Сергиевка. Это еще начало 1958 года, чтобы понимали. Для того, чтобы построить курорт, сделали такой округ. И вот этот санитарный округ, это там четко прописано. Это природоохранная территория, на которой ничего не может быть, кроме инфраструктуры курорта Сергиевка. Все остальное нарушение закону. Пояснення представників Сергіївської ради були більш ніж переконливими. І ось кульмінація. Голосування щодо повернення на переголосування для включення до порядку денного питання проекту затвердження меж СМТ Сергіївка. Хоча і для цього голосування керівництво районної ради треба було добре повмовляти. Давайте поставим на переголосование, пожалуйста. Давайте переголосуем наш вопрос. Ну, пожалуйста. Предлагаю поставити щодо повернення на переголосування цього питання. Якщо він пройде, будемо голосувати за включення в порядок денний. Якщо не пройде, приймаємо рішення сесії, повестку дня утверждаємо і голосуємо, то, що у нас вже прийнято. Хорошо? Щодо повернення. За 19. Висновків з 8-го пленарного засідання Білгород-Дністровської районної ради є декілька. Перше. Хтось дуже не хоче, щоб курорт Сергіївка залишався курортом, щоб територія Будакської коси залишалася без забудов, а лиман та море чистими і незабрудненими. Ну а питання щодо встановлення меж СМТ Сергіївка – це вже очевидно, що спеціально не виноситься на розгляд. Прямим доказом цього є те, що Сергіївська громада приїхала вирішувати саме питання включення до порядку денного затвердження встановлення меж СМТ Сергіївка, а не приналежності курорту до Будакської коси. Це абсолютно різні питання. І саме проект встановлення меж, який, до речі, на протязі півроку ніяким чином не розглядався, не порушував жодних норм закону. Але керівництво районної ради, на жаль, вперто закривало на це очі. Друге. Сергіївській громаді не вистачило всього 3 голоси. А це каже про те, що далеко не всі депутати районної ради піддаються впливу і нав'язуванню чужих думок.
Ну і як висновок з приміткою «далі буде» – це тверда позиція керівництва та депутатського корпусу Сергіївської селищної ради, які вже готують звернення на слідуючу сесію районної ради. А враховуючи резонанс, законність дій Сергіївської громади і всього 3 голоси, яких не вистачило, наступне пленарне засідання Білгород-Дністровської районної ради має всі шанси стати доленосним для курорту Сергіївка та Сергіївської об'єднаної територіальної громади.